Пане Сергію, сьогодні з вами говоримо по суті про питання, які є пріоритетними в житлово-комунальному господарстві. Ну, от перше, майже закінчується березень, але цьогоріч погода, мабуть, не дозволить раніше вийти, скажімо так, із зими. Як зараз проходить опалювальний період в області? Чи є якісь проблеми, аварійні ситуації? Чи справляються з цим комунальники? На сьогодні 4,5 тисячі житлових будинків готові, знаходяться з опаленням, і аварійних ситуацій, якісь таких, щоб ускладнювали ситуацію, таких в області у нас відсутні взагалі. Тому була край така незадовільна ситуація у нас по місту Шоски, як знаєте, там було відключення на майже добу опалення житлового мікрорайону, в тому числі і установ бюджетної сфери, тобто садики, один садик і дві школи було відключено від опалення, але завдяки втручанню обласної державної, безпосередньо обласної державної адміністрації в цю ситуацію, вирішення питань з міністерством, відповідним нашим профільним міністерством, це питання було вирішено майже за добу, і опалення було відновлення в місті Шоска. Ця ситуація склалася з приводу невідповідності або недопрацювання, скажімо так, питань щодо отримання відповідних лімітів, і тому із-за відсутності цих лімітів було відключення безпосередньо самокотельне. Це питання дуже актуальне не тільки для Шостки, а і для інших міст, і, скажімо так, незначних і малих міст, які на території нашої області, які отримують газопостачання, централізоване газопостачання. Це питання тримається на контролі управлінням і обласної державної адміністрації в цілому. А так, опалювальний сезон під контролем, техніка, яка, ви знаєте, що закуплена в 2017 році усіма органами місцевого самоврядування, значна кількість техніки, це більше 35 одиниць спецтехніки. Враховуючи актуальність даних питань, обласний бюджет виділяє теж кошти на таку спецтехніку, тому і обласна влада, і органи місцевого самоврядування в цьому питанні в 2017 році немножко покращили дану ситуацію. Аби ресурсів вистачало, їх потрібно ефективно використовувати або краще, мабуть, економити. Як на сьогодні на Сумщині виконуються вимоги державної політики у сфері енергозбереження? Які кошти на це передбачені? Скільки вже використано і де що зроблено? На теперішній час по функціональному обов'язковому управлінню ми займаємося, вплотную займаємося питаннями енергозбереження, постійно моніторимо відповідну ситуацію. Я скажу, що відкрито скажу, що ситуація покращилась. На теперішній час можу сконстатувати, що в 2017 році, 2017 ми ще не підводили підсумки опалювального сезону, а за 2017 рік, порівняно з 2016 роком, ми зберегли, приблизно зекономили близько 10-12% ресурсів. Ми проводимо відповідну нараду, восени 2017 року ми провели таку здорову, огромну, таку большу міжнародну конференцію, де були залучені міжнародні наші партнери з енергоефективності, енергоефективність 17. Значить, куди були запрошені міжнародні фірми, які пропонують продукцію в даній галузі, директора наших підприємств, в тому числі і районної державної адміністрації, керівники ОТГ, міст, районів. На цій виставці було показане досягнення, продукція, яка була, повинна бути впроваджена в даному контексті. З 2017 році на 22 об'єктів було відремонтовано та встановлено близько 40 котлів. Тобто котлів, які відходять від споживання природного газу, російського споживання природного газу. І така ситуація вбачається в багатьох ОТГ, селах, селищах і тому подобне. Значить, на ці цілі було використано більше 4 мільйонів гривень на заміну котлів і впровадження відповідних технологій. Тому ця робота проводиться постійно на протязі, не спонтанно, постійно на протязі року роботою, плодотворною роботою з управлінням, скажімо так, з управліннями, профільними управліннями районів, міст щодо впровадження даних технологій. Це стосується, скоріше за все, це стосується за рахунок коштів ДФРР, де було
приблизно реалізовано десь приблизно 8 проєктів. Це по місту Шоске, місто Кролевець, СМТ Кирєковка, Великопісарського району, Глухівський район, Сумський район дуже так потужно в цьому напрямку виступає, та Шоскінський район. На ці цілі буде виділено біля 11 мільйонів гривень, що ну, має такий значний потужний фінансовий потенціал для впровадження даних проєктів. Але це не стосується тільки об'єктів теплопостачання, це стосується і газопостачання, і електропостачання. Тому дуже велика увага приділяється і заміщенню альтернативних джерел електропостачання, це заміна ламп нажарювання на більш економні, скажімо так, освітлювальні прибори. В цьому році майже 75% забезпечення наших на Сумської області забезпечено, ну, виникли переход з одних джерел на інші, на більш економічні. Тобто в цьому напрямку, і я дуже так сподіваюся, і знаю, що більша частина наших ОТГ розуміє цю проблему і, скажімо так, без напору і якогось там підштовхування займається і впроваджує дану систему. 2 серпня 2017 року набрав чинності закон України про комерційний облік теплової енергії та водопостачання. 2 роками раніше подібний закон стосувався обліку газу. Як закон виконується на Сумщині? Чи встановлені лічильники? Є якісь терміни по їх встановленню? За чий кошт будуть встановлювати лічильники по області? По газопостачанню це окрема тема. Ви знаєте, що це питання було, цей закон вступив по газопостачанню ще 2 роки тому. На кінець 2017 року дія цього закону повинна була закінчитися. І разом з цим соціальні питання, які виникали, особливо по місту Суми і по місту Шості, в основному по Сумам, це питання виникало по встановленню домових лічильників. Закон був протерміновано ще на 2 роки. Тому це окреме питання, а дійсно у нас вступив з 22 червня закон 21.19, який чітко регламентує встановлення вже лічильників теплової енергії, гарячої та холодної води. Лічильники теплової енергії повинні встановити сроки дуже незначні, і в цьому напрямку ми працюємо з районними державними адміністраціями щодо прискорення відповідної виконання відповідних завдань, графіків встановлення і так далі. Значить, терміни дуже короткі, і встановлення лічильників теплової енергії обмежені до 2 вересня уже цього року. Тому терміни дуже скорочені. Це ж стосується для холодної гарячої води, для житлових будинків цей термін відтермінован ще на рік, тобто до 2019 року, до вересня 2019 року. Терміни ще є, але ми бачимо ситуацію і зустрічалася ситуація, яка склалася по встановленню газовими лічильниками, тобто таку ситуацію ми не можемо допустити з виконання відповідного закону. Різні джерела фінансування – це і за рахунок фінансування фізичних осіб, бюджету, і за рахунок тарифного закладування, скажімо так, складової в тарифу. Тобто складова тарифу – це те ж саме населення, тільки кошти будуть незначні, а пропорціональне фінансування в розрізі там, років. Моя точка зору – це повинна бути за рахунок бюджету. Ви, наразі, знаєте, що залишки бюджету, скажімо так, по обласному центру дуже великі, і тому така фінансова потужна спроможність по місту Суми, вона існує. По іншим городам, може бути, вона і менш потужна така, а по місту Суми, я думаю, що вона не повинна взагалі виникати такі питання. Якщо ми вже торкнулися питання газопостачання, в минулому році були значні проблеми з газопостачанням у Роменському, Липово-Долинському районі, в декількох селах. Яка ситуація з газопостачанням на Сумщині зараз? Є таке питання, воно дуже загострено ситуацією у нашій компанії «Укрнафта».
ну, я маю на увазі не наша, а компанія «Укрнафта» на теренах нашої області. Це стосується Ромінського району, Липоводолинського, Ахтирського району і так далі. В 17-му році, ви знаєте, дуже була серйозна, дуже серйозна ситуація була по відключенню газопостачання декілька сел Ромінського та Липоводолинського району. На теперішній час ця ситуація вирішена за допомогою і обласної державної адміністрації, особисто голова вирішував це питання на державному рівні. Тому, слава Богу, що це питання були, виникали питання в межопалювальний сезон, тобто на момент вже, скажімо так, приходження зими ми отримали відповідні дозвіла і люди вийшли з цієї ситуації. Разом з цим слід констатувати, що на теперішній час ми отримали відповідне попередження щодо відключення Андріяшовського родовища. Це стосується Ромінського району, де буде можливе відключення приблизно до 300 абонентів. Сьогодні ми дали відповідні доручення щодо заміни або заміщення, скажімо так, альтернативи, тобто придбання, і районна державна адміністрація придбала вже біля 100 електричних приладів. І це питання ми тримаємо на контролі, щоб не допустити. Є там технічна можливість переключення, так звані островні родовища, є технічне питання підключення до магістралі, але це потребує вирішення фінансування на добудову біля 5 кілометрів газопроводу, що теж, ну, питання потрібно вирішувати. Мабуть, не лише мене сьогодні турбує, цікавить питання тарифної політики. Чи слідкує сьогодні управління житлового господарства за формуванням тарифів? Чи є статистика, наскільки вони змінилися? Тому що ні для кого не секрет, що тарифи майже на все значно зросли. Питання дуже актуальне, особливо для населення. Враховуючи не дуже велику спроможність оплачувати ці рахунки, хоча держава компенсує ці рахунки, скажімо так, за рахунок пільг та субсидій, але це питання дуже актуальне, воно визиває соціальне занепокоєння, в тому числі і в межах нашої області. На теперішній час ми можемо констатувати, що в області переглянуті майже усі тарифи на усі види, тобто на водопостачання, на теплопостачання, на обслуговування житла і так далі. Якщо говорити в сегменті відповідних тарифів, то в середньому по теплопостачанню збільшились тарифи на 18-20%, на водопостачання 12-30%. Найбільше збільшились тарифи на обслуговування житлового фонду останнім часом. Це майже на 40%. Констатувати факт, хто в цьому винен, хочу я навіть констатувати те, що тарифи повинні бути обґрунтовані економічно і реально обґрунтовані. Це саме головне. Розглядаються тарифи, відповідно, фахівці управлінь органів місцевого самоврядування, які потім встановлюють, якщо не касається тарифів, які регулюються НКРЕКП, тобто державною владою. Я хочу зазначити тільки одне, що всю відповідальність і обґрунтованість тарифів лежить на органах місцевого самоврядування. Тобто, дослідження, обґрунтованість і чітка визначеність, в тому числі і затвердження тарифів, лежить в площині органів місцевого самоврядування. По теплопостачанню, самий низький тариф по теплопостачанню – це наша котельня Северного промузла по місту Суми. Самий високий показник по Северному промузлу – це показник складає 1227 гілокалорій за 1 гривну за 1 гілокалорію. Самий високий такий показник є по місту Ахтирка. Тобто вони нещодавно прийняли відповідні тарифи, до цього найвисокий показник був у міста Конотоп, там дуже високі були показники на теперішній час, Ахтирка оказалась в лідерах щодо по теплопостачанню. По водопостачанню самий низький показник у нас залишається по місту Шоски, що щось треба зазначити, що і по тарифу по квартплаті в місті Шоски дуже низькі тарифи.
Про що ми теж наголошували на і міському голові, і органу місцевого самоврядування по місту Шоце, що самі низькі тарифи не можуть, скажімо так, приводити до якісних і послуг, які потребують наше і їхнє населення. Разом з цим вони повинні бути, і ще раз наголошую, що вони будуть конкретно обґрунтовані і чітко визначені. Ну і наостанок, основні завдання, які ставить перед собою управління на весняно-літній період? Це якісна підготовка до опалювального сезону 18-19 років, однозначно. Доведення, відповідно, до наших органів місцевого самоврядування значну увагу приділяти житлово-комунальному господарству. Це питання нерозбереження, що дуже актуальне для нашої області. Це інше питання, що стосується паливно-енергетичного комплексу. Наше управління постійно моніторить дану ситуацію, відпрацьовує питання державної політики в нашій області щодо цих питань. Питання благоустрою теж дуже актуальне. Ми запланували на 21 квітня місячник благоустрою, буде 21-го вже суботник, який ми зобов'язуємо сільські ради, місцеві органи самоврядування разом з населенням, з підприємствами вийти, навести відповідний лад. Ми зараз готується відповідне розпорядження голови обласної державної адміністрації щодо відповідного місячника. І тому це питання ми просто промоніторимо. Безумовно, ми визначені на кращий орган місцевого самоврядування, нагородимо якимось чином, але хотілося б, щоб це була якась фінансова підтримка з боку обласної влади найкращим.